рабочі вантажівки, вони або щойно виготовлені, або щойно пройшли ремонт і модернізацію на заводах вітчизняного оборонного комплексу. І це не показово, це наша гордість, перепрошую за пафос. Ліворуч, рівняйся! Струнко! Рівняння ліворуч! Так, сьогодні на святі ми не забуваємо тих, хто тримається під мінами, снарядами і кулями з кулеметів і снайперських гвинтівок у окопах, бліндажах, на блокпостах на сході країни. Ми вітаємо наших героїв.